До закінчення сроку, який було введено воєнний стан за умови усунення загрози нападу чи небезпеки на територію України, може бути прийнятий указ про скасування воєнного стану на всій території України. Але це ви, товариші мої, не дочекаєтесь. Далі, заходи правового режиму воєнного стану. Зараз я трішки прорежисую себе. В Україні або окремих її місцевостях, де було введено воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями у разі їх утворення можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і так далі, і тому подібне, тобто зрозуміло, тобто обмеження громадських прав та свобод не має адміністрація президента. Тобто це право делегується на нижчі органи. Тому що у нас до цього була децентралізація, раптом Володимир Зеленський не знав. Тобто у нас була ця вся історія. На неї Володимир Зеленський начхав. І всі люди, які його послухали, роззявивши рота, також начхали по-хорошому.